Вітаю! Ви дивитесь програму «Дорога до храму». З вами Дар'я Іванікова. Серед усіх подій минулого тижня найбільш яскравими та чисельними виявилися ювілеї. 21 червня свій 65-й день народження святкував схієпископ Аліпій Погребняк, у минулому управляючий Горлівською єпархією. Редакція програми поздоровляє владику із днем народження, молитовно бажає йому благоденствування, доброго здоров'я і Божої допомоги у всіх його справах і починах. Схієпіскоп Аліпій Погребняк, в минулому правлячий архієрей Горлівської єпархії, відомий багатьом віруючим Сходу України. Владика відкривав Свято-Успенський Святогорський монастир. До нього – людині, що вміє втішити, дати духовну пораду, і сьогодні лине безліч людей. А між іншим, його власне духовне становлення проходило в дуже складних умовах. Всі священники його рідного села загинули на каторзі, окормляти віруючих було нікому. Поступивши у духовну семінарію, Василь Погребняк, майбутній владика Аліпій, повернувся додому вже в рясі. З того часу почалася нелегка дорога служіння Богові, аж до Великої Схими. З 97-го року через хворобу схієпископ Аліпій знаходиться на відпочинку. Живе в місті Красний Лиман Донецької області. Служить, молиться, окромляє свою паству. Добрий і мудрий пастир справами свого життя втілює заповідь Христа апостолам і їх послідовникам. Царі панують над народами і, володіючи ними, добродійниками звуться, говорив Господь. А ви не так, але хто з вас більше, будь як менший, і начальник, як службовець. Головна справа життя владики Аліпія – Святогірська лавра, на відродження якої він поклав багато сил. Його наступник у справі відродження святині православ'я, єпископ Арсеній, намісник Свято-Успенської лаври, промислом Божим того ж дня, 21 червня, святкує свій день народження. Ми бажаємо владиці натхненних молитов і праць на благо Святої Церкви. Протоієрей Микола Устименко є головою цілої династії кліриків єпархії. За довгі роки родина, патріархом якої він є, дала православній церкві не один десяток священників. У минулий четвер отцю Миколая виповнилося 80 років. Отець Микола народився 23 червня 1930 року на Волині в сім'ї простих селян. З дитинства Микола зростав набожним хлопчиком. У юності співав і читав у церковному хорі, та цього ж згодом привчив і своїх дітей. В 42 роки Микола Устименко був посвячений в диякона. Подальше служіння отця Миколи проходило в Рівненській області. Тут у 76-му році його хіротонізували в священницький стан. На Донеччину отець Микола приїхав взимку 83-го року. Митрополит Одеський, Херсонський і Сергій призначив його настоятелем Свято-Микола-Преображенського храму міста Жданова, нинішній Маріуполь, Донецької області. За старанну працю на користь церкви, проповідь і будівництво Миколаївського храму Маріуполя отець Микола Устименко був удостоєний багатьох церковних винагород. Проте головним скарбом, який він зібрав за все життя, отець Микола вважає свою родину. В нього 12 дітей, 53 онуки і 19 правнуків. Отець Микола Устименко заснував цілу династію православних кліриків, які служать в декількох єпархіях України. Я не заставляв, допустимо, мене лично не заставляв, щоб я там після школи йшов в семінарі і становився священником. Все було на добровольних началах. Він просто своїм приміром показував. К молитве, да, когда мы еще подрастали, ну, как обычно, утром хочется поспать, а, ну, вот где-то там, может, своими делами позаниматься вечером, но все было, как бы, немножко так, исполнились те слова, что Царство Божие силой берется. 24 травня 2010 року привітати заслуженого священника прибув правлячий архієрей Донецької єпархії митрополит Донецький Маріупольський Іларіон. За жизненный путь вы видели всякое и знаете о всяком. Но главное достоинство ваше, то, что вы в этом возрасте совершаете еще божественную литургию, совершаете молитву престола Всевышнего и своими посильным трудом в сегодняшний день вы дальше продолжаете укреплять свой род, род священников, вере Святой Православной.
Від імені предстоятеля Української православної церкви, блаженнішого Володимира, митрополита Київського і всієї України, владика Іларіон вручив протоїерею Миколі Устіменко орден Феодосія Чернігівського. Многое літа і вітання цього дня передали діти, онуки і правнуки пастиря. І ми дуже благодарні за то Богу, що є от така сім'я Устіменко, такий великий священнический род. І желаємо йому многое-многое благое лето і дітям його, і внукам його. І будемо дуже раді, коли будемо бачити його внуків, також священниками. Будемо ходити в храми, також к батюшкам, як і к отцу Ніколаю. Редакція програми «Дорога до храму» приєднується до багаточисельних поздоровлень і бажає його високопреподобію невичерпної допомоги Божої і здоров'я. Многое і благає літа. Благодарю Бога і людей благодарю, і дітей, і все благодарю Бога за все. Слава Богу. І як би нам горе, яке не було, ми повинні завжди благодарити Бога за все. За все, слава Богу, і тоді нам буде дуже добре. Почались літні канікули. Маленькі прихожани тепер мають вдосталь часу, щоб зайнятися своїми улюбленими справами. Хтось буде бродити по вулицях, хтось поїде до бабусі, хтось на море. Тих же, хто залишається у місті, із радістю зустрінуть у православних дитячих таборах. Близько 200 дітей кожну зміну під час літніх канікул відпочивають в оздоровчих таборах, які функціонують на базі структурних підрозділів вугільної компанії «Шахта Красноармійська Західна номер 1». Слід зазначити, що відвідують їх не тільки діти працівників підприємства, а й всі, хто бажає дізнатися щось нове та знайти друзів. Ось вже 10-й рік поспіль працює літній табір при дитячому методичному центрі християнської православної просвіти. І кожен ранок для вихователів та дітей починається з молитви. Подібний заклад унікальний у своєму роді. Під своїм дахом він об'єднує православний храм і сам методичний духовний центр. Тому зрозуміло, що й напрямок роботи тут орієнтований на поглиблене вивчення християнських традицій. Православні гостини, які ведуть для них воспитателі, направлені на те, щоб дітей глибше познайомити з православними традиціями, укріпити в них віру і осознати, ну, чувства Господа, який завжди з нами і нас покриває і захищає. Щодня табір відвідують 60 дітей. Для багатьох з них це не перша зміна у ДМЦ ХПП. Адже сама атмосфера тут сприяє духовному та гармонійному розвитку. Ми з утра ходимо молитися в церкву. Я іноді навіть, коли на вихідних днях просипаюсь, коли в лагерь не хожу, я іноді навіть утром теж молюсь з родителями. Також в центрі працюють творчі майстерні. Бібліотека, яка за правом вважається однією з найкращих у місті – православні вітальні. Ще один літній оздоровчий табір розташувався у дитячо-юнацькому центрі «Надія». Близько 80 дітлахів знаходять тут справу до душі. Для всіх них табір став другою домівкою, улюбленим місцем відпочинку. Я друзей знайшла тут багато. Дол, Надежда, просто клас. Приходіть, приходіть, всі тут раді бачити вас. Зараз триває перша зміна. Проходить вона під умовною назвою «Добродетелью украшайтесь». Під час зміни діти будують казкове місто, яке було нібито зруйноване поганими вчинками жителів, їх поведінкою. Діти отримують у нас щоденно фрагменти міста за дисципліну, за активне участь в общелагерних мероприятиях. І в кінці зміни будуть підведені ітоги, якому ж отряду вдалося все-таки спасти розрушений міст. Як зазначила Тетяна Зубар, впродовж зміни вся робота вихователів спрямована на формування у дітей здорового способу життя, прищеплення якостей милосердя та співчуття. У таборі, який функціонує при фізкультурно-спортивному комплексі «Олімпійський», найбільше працюють над здобуттям прекрасної фізичної і духовної форми, над гармонійним розвитком особистості. Закінчився навчальний рік і в спеціальній єпархіальній хоровій школі «Благовіст». Вихованці цього унікального закладу продемонстрували свої голоси і таланти на святі дитячого хорового співу, яке пройшло у Палаці культури металургів. 12 червня у Палаці культури металургів пройшло свято дитячого хорового співу. В рамках його проведення був представлений проєкт «Дзвінки лик Донбасу». Проєкт підготовлено єпархіальною дитячою спеціалізованою хоровою школою «Благовіст». Учні школи досить часто мають можливість демонструвати своє мистецтво прихожанам храмів Донецької єпархії. Проте в стінах Палацу культури це їх перший концерт і пройшов він на високому рівні. У святі дитячого хорового співу взяли участь діти всіх шкільних віків –
від 6 до 16 років. Артисти хору представили нас у глядачів програму, що не залишила байдужим нікого. Їх чисті дзвінки голоси кожною нотою славили Господа і торкалися сердець гостей. Рівень підготовки учнів доводив їх працьовитість, а також високу майстерність викладачів, їх уміння огранувати той талант, який дав малечі Господь. Таким чином було розпочато цикл виступів, присвячених святкуванню 20-річчя Донецької єпархії в 2011 році. Продовжуючи дитячу тему, представляємо паломницькі записки нашого юного кореспондента Софії Шурлакової. Серед донецьких степів лежить селище Катеринівка. Тут вже майже 20 років існує Свято-Покровська церква. Відроджували її силами маленького гурту християн, які продовжують жити і молитися в цьому храмі. Храму близька серцю кожного. Отже, майже всі, окрім наймолодших християн Катеринівки, пам'ятають її від першого дня. Іван Миколаєвич Комар служить пономарем і є старостою в цьому храмі. Колектив чоловік осталося у нас із 93-го року вже пожилих пенсіонерів, чоловік 12 не більше. Строїли самі, тут його вистраювали, убирали. В кінечному ітогі превратили в натуральну церкву, красиво. Все, що було, посаджено руками і убрано руками наших прихожан. Горіло желанням великим строїтися. В будь-яке час, і в дощ, і в сніг, і в негоду все ми роботили. Прийшов до нас священником отець Роман. Моє желання для цього дуже велике, горить желанням і сам піддає горіння другим. Все вистроїли, насадили дерев, насадили цвітів. Територія наша озеленена, красива. До нас зараз дуже багато приїжджають з других церків. Хрещення батька проводить, вінчання желають у нас, молодіжі наші проходять. Навіть школьники рядом в школу ті посещають регулярно школу. Так всі довольні. Раді, що наша церква существує до даного року. Святіша патріарха Московського і всія Русі, і господина нашого, блаженнішого Владимира, митрополита Київського і всія України, і господина нашого, високопресвященнішого Ілларіона, митрополита Донецького і Маріупольського. Коли заходиш до цього маленького храму, здається, неначе хтось бере тебе в свої дбайливі руки, обгортає теплом і затишком. Захоплює дух від співу кліроса, тому що розумієш, такі прості і чисті голоси звучали в храмах і 100, і 200 років тому. Бог твій сьогодні виродило. Всіх вас, батюшка, поздравляю цієї душі з Хрестесним днем, з Воскресенням Христовим. Пускай Господь вселиться в душі наші, пускай Господь нас ісправить, пускай Господь нас зробить новою тварю, новими людьми. Сьогоднішнє Євангеліє розказує вам про те, що Господь однажды сказав, що не ищите того, що ищуть язичники. Не піцитеся о том, що покушать, о чем одеться. А ищите всего прежде Царствие Божие и правды Его. І все остальное, Господь говорить, продовжиться вам. Одразу хочеться молитися і славити Всевишнього. Починаєш молитися і не помічаєш, як богослужіння скінчиться. Після служби отець Роман приділяє увагу кожному, радить, як повести себе в той або інший момент. Далі на нього чекають турботи в будинку старезних. І батюшки, у вас, смотрите, вже скоро капуста буде, вже в'яжеться. Буквально, смотрите.
хоспіс – ще одна ініціатива парафіян, щоб допомагати немічним і хворим. Знаете, ну и мы очень часто нуждаемся в милосердии. Очень часто и мы нуждаемся в том, чтобы нам кто-то чем-то помог, потому что в селе очень тяжело содержать храм, в селе очень тяжело содержать богадельню, потому что, как бы там ни было, все равно мы сталкиваемся с тем, что надо покупать цемент, ну, в общем-то, нанимать строителей, трудиться. Вот. Малюсенький такой совсем момент. Вот недавно потекла крыша, вода, ну, даже большие вода буквально лилась. Вот, батюшка кинулся, ремонтировать нечем, денег нету, ничего нету, никто не хочет. Говорят, что когда кризис закончится, тогда вам поможем. Случайно встретился с Людмилой Александровной Янукович. Спаси ее, Господи, будем молиться за ней. Она нам помогла, крышу отремонтировали, пускай она старая крыша, ну, слава Богу, уже не течет. Вот. Жителі селища Катеринівка сподіваються, що тепер традиція допомагати ближнім і не залишати наодинці літніх людей передаватиметься тут із роду в рід. На Донбасі відроджена традиція встановлення уклінних хрестів. Сьогодні їх ставлять на в'їзді до місць, на містах зруйнованих храмів, на пагорбах, на згадку про жертви репресій. У минулу неділю уклінний хрест поставили у селищі Нижня Кринка. В неділю у селищі Нижня Кринка Казанського благочиння міста Макіївка відбулося освячення уклінного хреста. Святковий день почався з божественної літургії в Свято-Покровському храмі селища. Після цього настоятель ієрей Дмитро Васильєв відслужив водосвятний молебень та освятив встановлений заздалегідь уклінний хрест. Літописи свідчать, що перший уклінний хрест був встановлений на Русі святою рівноапостольною княгинею Ольгою більше тисячі років тому на київських пагорбах. Православні уклінні хрести найчастіше зустрічаються дерев'яні, рідше кам'яні, чотирикінцеві або литі. Незмінним залишається їх православний вміст і орієнтація на схід. У підніжжі хреста зазвичай укладали камені, так щоб вийшло невеличке піднесення, яке символізує гору Голгофу, на якій був розіпнутий Ісус Христос. Учасники події укладали принесену від свого порогу жменю землі в підставу хреста. Господь умудрив людей, які трудяться в цьому святому храмі, дарував їм сили для сооруження цього хреста. І по молитвам Святої Матері Церкви нині він освящений. Це вже святиня, яка благословляет невидимой своей силою, но знамением силы Божией всякого входящего в этот святой двор святого храма. Уклінні хрести служать віруючим місцем для молитви, нагадуванням всім подорожуючим про необхідність покаяння, очищення та життя за законами добра і любові до ближнього. Напередодні святкування 65-ї річниці Великої Перемоги на Донецькому металургійному заводі відлили дзвон, у метал якого була додана латунь із гільз та снарядів з часів війни. Сьогодні цей дзвін встановлений у парку Ленинського комсомолу і стане однією з перлин меморіального комплексу, присвяченого визволителям Донбасу. Цей день для кожної людини священний. Він позбавлений тієї урочистості і святковості, якими супроводжується День Перемоги. 22 червня – день скорботи, день молитви і спогаду про покійних воїнів. Цього дня у всіх храмах були відслужені панахиди. Поминальний дзвін пролунав і в парку Ленінського комсомолу, біля монумента визволителям Донбасу. Вперше. Тут у присутності керівників міста і області митрополит Донецький і Маріупольський Іларіон освятив дзвін пам'яті. Цей дзвін вагою 850 кілограмів, як вже говорилося, відлили на Донецькому металургійному заводі з дотриманням всіх православних канонів. На дзвін майстри нанесли зображення трьох ікон, які за православною традицією оберігають нашу батьківщину – Георгія Побудоносця, Казанської Божої Матері і архістратига Михаїла. А між іконами виписаний металом вірш на згадку про визволителів. –
Після хвилини мовчання відкрився траурний мітинг, в якому керівники краю говорили про те, як важливо пам'ятати подвиг наших предків і зберігати здобутий їхньою кров'ю мир. В Донецьку цей день став значений, тому що освячений дзвін, який є дзвоном всього міста, дзвоном пам'яті по погиблих наших воїнах, по наших воєначальників і наших людей, які погинули, загинули в час Великої Вітчизняної війни. Цей дзвін буде нагадувати грядучим поколінням, які будуть сюди приходити, про ці дні, які наш народ переживав в 41-му році. Після молитви і урочистої церемонії почесні гості поклали квіти до монументів меморіального комплексу. Наш ефірний час вичерпано. Ви дивились програму «Дорога до храму», підготовлену спільно з прес-службою Донецької єпархії Української православної церкви. На все добре і бережи вас Господь!